Шановні друзі, по оцінкам міжнародних фінансових аналітиків, режим Януковича за роки свого правління вкрав мінімум 30 мільярдів, а є оцінки 70 мільярдів доларів. Ми з вами на минулій сесії прийняли закон 4057, який дозволяє 2 мільярди доларів всіх вкрадених повернути в бюджет. Хочу звернути увагу, що вперше Янукович з Підмосков'я заявив, що він турбується про громадян і категорично виступає проти цього законопроекту. На жаль, до Віктора Федоровича долучились дуже багато наших колег, в тому числі з цього залу, які почали розказувати, що цей закон не можна приймати, що у нас є всі механізми вилучити ці гроші. Неправда, в нас немає механізмів, і тільки прийняття цього закону дасть можливість реалізувати конфіскацію вкрадених активів Януковича до державного бюджету. Ви всі, мабуть, звернули увагу, було в засобах масової інформації, про випробувальні пуски українських ракет на полігоні. От хочу вам сказати, що це було випробування, а для того, щоб це запустити в серію, в державному бюджеті під ці програми закладені якраз гроші спецфонду державного бюджету. Я звертаюся до всіх, давайте думаємо про нашу державу, про її обороноздатність і в тому числі про соціальні гарантії, тому що реалізація вкрадених активів до бюджету дасть можливість не тільки профінансувати оборонні програми, а, наприклад, реалізувати закон 4268, який дасть можливість зняти оподаткування пенсій працюючим пенсіонерам. Прийняття цього закону та інших дасть можливість прийняти закон 4190, який дасть можливість підвищити зарплати нашим прикордонникам, які, на жаль, зараз менше, ніж взагалі в секторі безпеки і оборони. Тому, Володимир Борисович, я дуже вас прошу взяти під особистий контроль проходження цього закону, підготовкою до другого читання, і прошу всіх депутатів, всіх керівників фракцій в четвер в 16 годині проголосувати цей закон. Сьогодні зранку була така інформаційна на одному із електронних видань, що нібито представництво ЄС проти. Ну, це неправда, ми звернулися вже в представництво ЄС, і до цього видання в них є якась електронна почта, ну, це все смішно. Ще раз хочу сказати, проти цього закону йде масова кампанія на чолі з Януковичами. Лукаш заявила, що начебто ми вже програли Януковичу в Європейському суді, а це дасть підставу противникам закону розказувати, що це небезпечно. Ну, це зрозуміло, як будуються ці брудні піар-кампанії.